Зустрічайте, молодший лейтенант Збройних сил України Женя Галич та старший лейтенант Денис Мизюк, гурт «Оторваль». Коли настане день, закінчиться війна, там загубив тебе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде, нехай. І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде, нехай. Слава героям! Слава Збройним силам України! Дякуємо за все! Єсенія Селезньова, Женя Галич та Денис Мизюк. Українських рятувальників презентує Віталій Кім.